Що стосується відповідальності держави, то існують окремі провадження. Україна має процес проти Російської Федерації міжнародному суді ООН, і MH17 фігурує як епізод, дуже важливий епізод в цій справі. Крім того, як вам відомо, Нідерланди і Австралія, вони розпочали консультації з Російською Федерацією про відповідальність цієї держави за її роль у збитті MH17. І в залежності від результатів тих консультацій або буде якесь регулювання, або, що не виключено, буде окремий судовий процес.